З столиці Нижньої Сілезії розпочався світовий марафон величезного прапора України з Житомира площею понад 100 квадратних метрів. Розміри полотна 8 на 14 метрів, а його вага складає близько 11 кілограм. З цього приводу у місті зібралося кілька сотень українців, поляків, які розгорнули прапор на центральній площі. Пошкоджений від вітру прапор з Житомира, який майорів у місті під час повномасштабного вторгнення росіян, зняли з флагштоку на Соборній площі та передали волонтерам. У свою чергу, вони розпочали благодійну акцію, що почалася з столиці Нижньої Сілезії. На що збирають кошти, розповідає організатор у Вроцлаві, голова фундації Ukrainian Freedom Force. Зробити збір на дрони, які далі будуть нищити русню на Східному фронті, на Україні і так далі. Сьогодні ми зібрали вже певну кількість коштів, підрахуємо і ввечері надамо звіт міста за містом, країна за країною. Мінімальна ціль – це, щоб кожна країна зібрала хоча б одному дрону для наших Збройних сил України. Після мітингу на Вроцлавському ринку учасники пройшли до Генерального консульства України, де прочитали молитву та вшанували пам'ять загиблих у війні співгромадян. Такі акції, звичайно, що вони об'єднують українців, не об'єднують навколо спільної ідеї, що перемогу треба виборювати, треба єднатися, треба об'єднуватися, робити щось. Кожен, що може, щоб наблизити цю українську перемогу якнайшвидше.